А чому? А де ти ходиш? Наталя згадала своє буремне дитинство. І таке буває. А що ж, ще кілька слів про Бебівіта. Так, джерело, з якого видобувається дитяча вода Бебівіта, знаходиться в Закарпатті, в оточенні карпатських лісів та пасовоч. Вода із джерела має оптимальний міст солі для дитячого організму. Вода проходить спеціальне очищення, при якому і природні мінеральні склади, всі корисні властивості зберігаються. Дитяча питна вода Бебівіта призначена для ваших маляток з перших днів життя. Партнер проєкту «Дитяча водичка Бебівіта». Ідеально для початку Бебівіта. «Дитяча водичка Бебівіта» та «Радіо ФМ Галичина» презентують дитячий проєкт «А чому?». А чому?